Прикро в тому, що кожна, що все-таки більше хворіє в три рази майже дорослих, ніж дітей. Це свідчить про те, що все-таки є у нас ті прошарки населення, які не імунізовані проти кору, і сьогодні вони потребують додаткової імунізації. Із захворівших в нас є випадки такого масового захворювання, це школа-інтернат номер 2. Два випадки у нас є в гімназії номер 3. І в 13 випадків серед дітей – це школа-інтернат номер 2, і в тому ж таки другому інтернаті 10 випадків захворіло дорослих. Кір передається повітряно-крапельним шляхом через контакт із хворим. Через сліз, який виділяється непосередньо при чханні. Через сліз, який виділяється безпосередньо при чханні, при розмові, при кашлі, віріони потрапляють в навколишнє середовище, і при вдиханні людини безпосередньо даних частинок слизової відбувається зараження на кір. Перші прояви кору – сип, нежить, кашель, підвищення температури. Лікар-інфекціоніст В'ячеслав Шкляров каже, при проявах хвороби слід одразу звертатись до лікарів. У вечірній час можна викликати швидку допомогу. Якщо кір ускладнюється, то ми бачимо наявність ларингітів, ларинготрахеїтів. Якщо кір ускладнюється, то ми бачимо наявність ларингітів, ларинготрахеїтів. Це особливо в період катаральних явищ. Кір обтяжується. Ларингіти і ларинготрахеїти можуть бути як ранні, так і пізні. Також ми можемо спостерігати розвиток пневмонії. У Миколаєві триває імунізація від кору. У нас вже щеплено більше 2,5 тисяч населення, причому щеплюються як дорослі, так і діти. Щеплюємо ми і контактних осіб. Щеплено, от, наприклад, 120 осіб школи-інтерната номер 2. Це ті вчителя, вихователі і ті діти, які контактували з хворими на кір. Зробити щеплення від кору можна, звернувшись до свого сімейного лікаря. Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.